Рак – хвороба не смертельна. Це доводять українські онкологи. Головне – своєчасне звернення пацієнта до лікаря на ранніх етапах захворювання. В Закарпатті, за статистикою, 3/4 пацієнток звертаються до лікаря на першій-другій стадії захворювання. Всі інші – на третій-четвертій. Более 20% женщин регистрируются с запущенными формами рака молочной железы. И, конечно же, так называемая догодовая летальность, то есть продолжительность жизни в течение года, достигает 33%. Это свидетельствует о том, что патология выявляется в распространенной, как правило, стадии. Это третья-четвертая стадия заболевания. Здесь немаловажным аспектом является прежде всего информированность населения к здоровому образу жизни и посещение проведения так называемых профилактических осмотров. Одним з найефективніших шляхів подолання хвороби є променева терапія. Вона в комбінації з хірургічним втручанням на 20-30% покращує результати лікування. В настоящее время радиологическая служба очень большая. Мы имеем 2753 койки по всей Украине и работают 452 лучевых терапевта. Год из года увеличивается количество пролеченных больных. На сегодняшний момент времени за 2012 год более 87 тысяч пациентов получили лучевую терапию. По сравнению с 2011 годом это количество было 85%. Донедавна закарпатці хворі на рак змушені були їздити на лікування до Львова та Києва. Тепер, переконують обласні онкологи, робити це не потрібно. За їх словами, весь спектр діагностичних послуг можна отримати, не виїжджаючи за межі області. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати весь, зокрема, онкологічний диспансер, весь спектр надання медичних послуг, тобто від хімії, гормону і таргетної терапії до променевої терапії і хірургічного лікування. В області вже близько року діє спіральний комп'ютерний томограф, який використовують не тільки для діагностичних, але й лікувальних процедур. Найближчим часом планують встановити ще один унікальний апарат для проведення променевої терапії.